Екзі, я побачу у тобі те, що колись побачили в мені. Таке, чого неможливо навчитися. Саму сутність кінгсмена. Але бути кінгсменом – це не тільки носити такий одяг і таку зброю, як ми. Кінгсмен не пошкодує життя свого заради вищого блага. Сподіваюсь, ти готовий до того, що буде далі. So I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. Від Меттью Вона, режисера «Кінгсмен. Таємна служба». Of which I'm certain, for what is a man? What has he got, if not himself, then he... Цього року. Гандеть. Кінгсмен. Золоте кільце. Скоро у кіно.